Шановні українці, шановні колеги народні депутати, Віктор Галасюк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Я абсолютно переконаний, що історична місія парламенту восьмого скликання полягає в тому, щоб забезпечити умови для розквіту української промисловості і для запуску на повну української економіки. Адже тільки це дозволить успішно реалізувати всі інші реформи. І пенсійна, і медична, і освітня, і всі інші реформи в державі, вони потребують масштабного фінансування. Тому їх передумовою є розвиток і запуск на повну власної економіки. Для того, щоб це зробити, щоб наша промисловість і економіка нарешті розправила крила, потрібно з одного боку знищити ті штучні корупційні, адміністративні, бюрократичні бар'єри, які стоять на шляху, а з другого боку, і це те, на жаль, що влада практично не робить, це встановити дуже потужні, дієві, системні стимули для розвитку української промисловості, для залучення в Україну інвестицій, створення нових виробництв, створення нових робочих місць і збільшення податків з розвитку, а не набирання закордонних кредитів в країні. Щоб це зробити, потрібні не політичні декларації, а реальний план. Такий план фракцією Радикальної партії розроблений. Це антикризовий план розвитку економіки і це промисловий пакет реформ, який включає першочергові пріоритетні законодавчі ініціативи для того, щоб зробити, досягти цих цілей. Я назву тільки кілька з них. Олег Ляшко в своєму виступі вже наголосив на історичному законопроєкті «Купуй українське, плати українцям». Це буде революція, завдяки якій ми створимо додатковий попит на продукцію українських промисловців-виробників в сумі понад 100 мільярдів гривень. Це величезний додатковий ринок для українського виробника. Той, хто використовує українську сировину, робочу силу, українську енергію, має отримати цінову перевагу на тендері. Українці мають вигравати тендери всередині країни. Інакше хто буде купувати нашу продукцію за кордоном? Друга стратегічна ініціатива – експортно-кредитне агентство. Прем'єр-міністр Володимир Борисович Гройсман особисто пообіцяв, що найближчим часом ця інституція запрацює, і це будуть дешевші кредити для українських виробників і експортерів. Це реальний результат. Третє. Індустріальні парки. Це механізм залучення в країну масштабних інвестицій в реальний сектор економіки, в нові виробництва. А це значить високі заробітні платні, а це значить високі пенсії. Це можливість вигравати конкуренцію у інших країн. Наступна стратегічна ініціатива – безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Це законопроект 6671, який також 25 років не приймався, сьогодні він в Раді, підтриманий, до речі, представниками усіх фракцій та груп українського парламенту. Давайте приймемо промисловий пакет реформ, запустимо економіку наповну.